робить дарунок для учасників нашої міжнародної виставки. Дякуємо йому. Ми з вами знаходимося в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва. І сьогодні ця передача спрямована для слухачів, для відвідувачів виставки молодіжного мистецтва «Світ гармонії». Сьогодні наша розмова піде про косівську кераміку. Виповнюється в грудні місяці цього року, виповнюється рік, як косівська кераміка, мальована косівська кераміка отримала статус, була внесена в список нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Цьому передував досить великий проміжок часу, щоб внести цю галузь народного мистецтва в список ЮНЕСКО. Попрацювало багато мистецтвознавців, художників, серед них Марія Гринюк. Ну, а сама косівська кераміка, вона така промовиста, така яскрава, що заслуговує дійсно знаходитися в переліку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Минулого року, в грудні, 12 грудня 2019 року, в Колумбії, в столиці Колумбії Боготі, на міжурядовому засіданні було визначено рішення внести художню кераміку, мальовану кераміку, косівську мальовану кераміку до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. І от наша розповідь сьогодні прив'язується саме до цієї події, якій в цьому грудні виповниться рік. Косівська кераміка була внесена в список ЮНЕСКО наряду з іншим видатним осередком України – Петриківським розписом. І це дуже поважно, це досить така важлива подія для України. І таких осередків в нашій країні досить багато. Це і вишивка білим по білому на Полтавщині, це і опішнянська мальована кераміка, це і волинські тканини льняні. Тобто, якщо працювати над цією темою, якщо буде така ініціатива мистецтвознавців, художників, майстрів, працювати для того, щоб про Україну більше знали, більше відчували, яка вона красива і яка вона талановита. І працювати над тим, щоб в цей список вийшла не тільки косівська кераміка і петриківський розпис, а ще багато осередків народного мистецтва України. Косівська кераміка – це кераміка, мальована кераміка Прикарпаття. Почала свій початок ще з кінця 18 століття. І такими осередками в Прикарпатті, де майстри виготовляли мальовану кераміку, це були чотири центри – Коломиє, Пістинь, Косів. І наприкінці 18 століття центром такої мальованої кераміки було спочатку село Пістинь. А вже на початку 19 століття на перший план виходить село Косів. І от ми можемо подивитися в наших вітринах, вони дуже промовисті. Що у нас три вітрини, які демонструють кераміку
18, 19 і 20 століть, виготовленою майстрами Прикарпатської школи кераміки. Ну, ми бачимо, що це досить яскраві такі роботи. Асортимент виготовлявся гончарами досить різний. Це і посудні форми, дзбанки, горнятка, макітри, тарелі, миски, горщики. Виготовляли і кахлі. Вони були такі, кахля має рівну поверхню, і на ній можна було зображувати різні сцени, жанрові сцени. І кахлі були на той час нібито такими хроніками міського життя Гуцульщини. Бо на них зображували жанрові сценки, релігійні мотиви, різних звірів, пташок, побут гуцулів, це і шинок, і виїзд панів. Тобто це такі хроніки життя гуцульського краю. Ну, я говорила, що спочатку було в пістині, таке осередок, головний осередок пістині. От ми бачимо на полиці роботи пістинських майстрів. Але аж на початку 19 століття на перший план виходить Косів. І одним із таких провідних майстрів, ім'я якого дійшло і роботи якого дійшли до наших днів, був Олекса Бахматюк. Ну, справа в тому, що не всіх майстрів ми знаємо, не всі майстри підписували свої роботи, а от Олекса Бахматюк їх підписував і навіть іноді на них ставив дату. От ми бачимо на кахлі навіть дата виготовлення такої кахлі. Робіт Бахматюка залишилося досить багато, він був дуже популярний, дуже майстровитий і брав участь у багатьох виставках, які проводилися в Європі, у Відні, у Львові. І на одну з таких виставок навіть, ми знаємо, відвідав австрійський цисар Франц Йосип. Йому дуже сподобалися роботи Олекси Бахматюка, і за легендою він навіть закупив піч, кагляну піч, яку виготовив Олекса Бахматюк. А в 1879 році міський Львівський музей етнографії заказав Бахматюку серію робіт, які залишилися в музеї. От найбільша збірка робіт Олекса Бахматюка знаходиться зараз в музеї, в Львівському музеї промислу і художнього промислу і етнографії. У нас теж в нашому музеї понад 50 робіт є цього видатного майстра. Косівська кераміка, треба зазначити, має свої характерні художні особливості. Це, по-перше, кольори. Це кольори, як ми бачимо, кольори такі свіжі, яскраві кольори Карпатських гір. Бо взагалі-то художники і майстри працювали, переносячи на свої твори ту географічну, те кольори того географічного середовища, де вони проживали. Якщо це Полтавщина, то це такі м'які вохристі кольори, золотаві, жовтаві, які передають такі широкі поля пшениці, кольори середньої частини України. А карпатська кераміка, вона має такі яскраві кольори на білому тлі, жовті, зелені, коричневі розписи. Вся кераміка Прикарпаття, вона має свої такі характерні особливості виготовлення, техніку розпису. Коли гончар викручував на гончарному крузі виріб, потім він його покривав побілом, це біла глина, шаром рідкої білої глини. Потім, коли цей черепок трохи підсихав, ритуванням, тобто писачком, наносили контур малюнку.
контур заповнювався коричневою фарбою, і площини, які тільки потрібно було, заповнювалися коричневою фарбою, і перший раз випалювали. Потім виріб розписували вже кольоровими керамічними фарбами, вкривали поливою і вдруге випалювали. От тоді виходив такий яскравий виріб. Характерними для косівської кераміки були ще так звані затіки. От бачите на цій мисці затіки. Це спрямовані в одну сторону потіки зеленої поливи. Вони вважаються, що вони надають динамізму зображенням. І це ніби таке більш живе зображення виходить на виробі. Косівська кераміка, її оздоблення, її виробництво продовжилося не тільки там в 18-19 столітті, але на протязі всього 20 століття. І ми бачимо тут вироби вже середини 20 століття. Це працювали майстри Павлина Цвілик, Надія Вербівська, родина Волощук. Вони продовжили ці традиції і з року в рік продовжували наповнювати її новими сюжетами, зберігаючи саме техніку ритування і розпису кераміки. Треба сказати, що і зараз, на відміну від багатьох регіонів, де виготовлення гончарства завмерло чи зовсім зникло, на Прикарпатті ця традиція живе. Зараз працюють досить багато сучасних майстрів. Це і от молоді родини, родина Троць, Сергій Дудка. До речі, він збирається поновити в сучасному стилі ті традиції, які сповідував і Олекса Бахматюк. Тобто він береться переписати його кахлі з його сюжетами на нове, тобто зробити репліку таку на роботи Олекса Бахматюка. Ми подивилися і розповіли трошки про косівських майстрів, про косівську кераміку, кераміку Прикарпаття, Гуцульщини. Але ж Україна багата глинами, і взагалі-то керамічне виробництво, гончарство було розповсюджене на всій території України. В нашому музеї зберігається багато збірок різних майже всіх регіонів України. Це і Дибинці, Київщина, це і Полтавщина, Опішня. Дибинецька кераміка, вона в двох видах. Це село Дибинці на Київщині. Під Богославом є таке село, але там вже гончарне виробництво і взагалі то виробництво кераміки завмерло. Ще в середині 20 століття там діяли майстри, а до кінця 20 століття вже нема нічого. І все, що збереглося, це музейні колекції. У нас досить велика ця колекція. Це, ви бачите, тут два види кераміки біла і вохриста. Майстри досить цікаво розписували її. Це і рослинні орнаменти, і зооморфні мотиви, і сюжети такі, і рибки, і пташки, і навіть підписи ми бачимо на цій кераміці. Щоб продовжити цю таку справу натхненно, щоб передавати навички і знання від покоління в покоління, треба, щоб молодь долучалася до цього мистецтва, до цієї краси. Якщо вже нема тих майстрів, які б могли передати ці навички від батька до сина, від діда до онука, то треба, щоб молодь, маючи таку величезну інформацію, яка зараз доступна всім, щоб всі долучалися до відновлення, це вже не створення, а відновлення цієї краси.
Зараз багато професіоналів працюють в кераміці, але це вже така професійна кераміка, яка теж зберігається, збірка якої теж зберігається в нашій колекції. Це окрема тема для розмови. А в народному мистецтві, в плані народного такого збереження народних мотивів, це треба ще працювати. В нашій колекції досить багата збірка кераміки, яка виготовлена професійними художниками. Це і Валерій Надія Проторєва, Дмитро Головко, Васильківська Майоліка. Це і роботи майстрів, які працюють, художників, які отримали вищу професійну освіту. Вони працюють в кераміці теж. Це і Леонід Нагірняк, і Олександр Мавзоров, Леонід Богінський, Андрій Ільгінський. Львівська група художників теж досить потужно представлена в нашій колекції. Тобто наш музей зберігає не тільки зразки художньої народної творчості, але і професійних художників, сучасників. Ми збираємо для того, щоб вони залишилися в історії, бо все, що надходить до музею, то попадає у вічність. Воно не губиться, воно зберігається до віку. Професійні митці, художники, отримавши дійсно професійну високу освіту, працюють над такими вже абстрактними темами, над тим, що турбує їх в житті, в суспільстві. Це можуть бути не просто декоративні твори, але це може бути і гостра сатира, і політика, і таке інше. Ну, я сподіваюся, що багато з учасників виставки сучасного молодого мистецтва теж з часом, отримавши освіту, наснагу, бажання, поповнять ряди професійних художників-керамістів, і, можливо, з часом їх роботи опиняться в колекції нашого музею, бо це дуже престижно — знаходитися своєю творчістю в колекції Національного музею українського народного декоративного мистецтва. Нашого музею, і, зокрема, в експозиції, постійній експозиції нашого музею, знаходиться досить багато промовистих робіт професіональних митців, художників. І ми постійно змінюємо, робимо реекспозицію нових надходжень професійних митців. І от нещодавно ми розмістили роботи Тетяни Павлішин-Святун під назвою «Роса». І після останньої виставки, яка восени цього року була у нас в музеї, це роботи Лариси Жолудь, художниці із Запоріжжя. Це роботи Омеляна Желізняка, художника, заслуженого майстра народної творчості України, на який працював всередині ХХ століття в Софійській ганчарні, яку очолювала Ніна Іванна Федорова на території Софійського заповідника. Діяла ця досить потужна організація, роботи якої не тільки в нашому музеї, але і прикрашають інтер'єри станції метрополітена, фасади багатьох будинків Києва. Працювали художники в
цій майстерні працювала і Галина Севрук, і Оксана Грудзинська, і Галина Шарай, і Яків Падалка. Тобто це люди, чиї роботи, чия творчість війшли в скарбницю українського мистецтва. Ніна Іванна Федорова була винахідником, вона видумувала, забрітала на поливи. Це ось ця червона полива, це її винахід, за який вона, на якій вона в 1961 році отримала авторське свідоцтво. Також в майстерні розроблялося, це була експериментальна майстерня, там розроблялося багато полив, і збірчасті поливи, і поливи, які витримували низькі температури, різні відтінки червоного кольору, синього, жовтого, золотавого, сріблястого. Тобто експериментували. Панно на станції метро Хрещатик, квіти, всі знають, всі кияни і гості міста обов'язково звертають на них увагу. Це робота Оксани Аркадіївни Грудзинської. Теж була розроблена і виготовлена саме в Софійській гончарні. Варто всім, і молоді зокрема, прийти до нас в музей, подивитися і постійну експозицію, і такі промовисті, розкішні виставки, які бувають в нашому музеї. Зараз у нас працює виставка Олександра Петровича Міловзорова, заслуженого художника України, який працював не тільки в кераміці, але й в склі, який оформлював станцію метрополітену. Це художник-монументаліст. І величезна виставка, присвячена 120-річчю народження великої художниці, майстрині Катерини Білобок. Так що запрошуємо до нас в музей, приходьте, не пожалкуйте.